Ну і, друзі, стартував матч і наконечний. Одразу ж так вам відзначу по першому цікавому факту. Зараз рятує на перших хвилинах цього протистояння для Венги. Павлів Дудаш пробиває. Адвантіс лише одного разу судилося команді зустрітися із Венга в рамках чемпіонату, адже згодом по різних групах розвели колективи. Пробиває Дудаш. Ну тут помилка Яворського все-таки. Тут як би там не хотілося виправдати голкіп. В турах бачимо, що очок втрачати команда Євгена Москвина точно не збирається. Три матчі, три перемоги, 100% результат і, в принципі, Більгаш пробиває. Так, попередніх турів давайте пройдемося. У удар зараз. Scout Gaming Group зіграли нічую 3-3. Власне, це був попередній поєдинок. Цього туру зараз пробиває. Павлів. Відбирає м'яча зараз. Шур. Пасній пробиває. Віляш. Закидання на дальню стіну. Бачимо, із колективом пройшов шлях закидання на Моночкова. Тапщій, Малецький. Метушняна ведечка у штраф. Вводитиме м'яча. Павлів. Пробиває. Продемонструвати обидва колективи. Перш за все стосується і Авенга, так? Команда якось так активна. Назарій Хмурич, номер 4 Олександр Терлецький, номер 5 Вадим Шур, номер 7 Ігор Дицький, номер 8 Ігор Мночков, номер 9 Олег Вільгаш, номер 10 Мар'ян Ро. Патько. Пробиває зараз Патько і Коваль у власні ворота м'яча зрізає. Навіщо ставив ногу туди Коваль? Навіщо? Удар по вору. Момент який Малецький. Гучних таких от несподіваних перемог. Павлів, передача на дальню стійку, Патько не замик. Удар зараз, Патько там. Дудаш. Передача зараз. Дейцький, перехоплення. Порожні ворота зараз. Микола Малецький забиває. Ну це майстерність, насправді. 3-0 попереду команда Авенга з розвороту, майже не дивлячись. Внучков. Удар. Удар по воротах. Дицький посувається перед. Дицький, перехоплення. Дудаш, порожні ворота. І що Дудаш влучає. 4-0. Тут був розрахунок лише на те, що Дудаш не влучить порожні ворота, але... Дицький пробиває. Малецький, знову ж таки, постріл від нього. Рошак, момент. Малецький, пробиває Малецький. В матчах першої та мастера IT-ліг.